Добрий вечір, шановні телеглядачі. Знову ми в ефірі і знову ведемо урок з фізики. Сьогодні в передачі мені допомагають учні 11-го ліцейного Б-класу Тетяна Прокопенко і Василь Олексенко. Минулу передачу ми з вами закінчили тим, що я запропонував вам відповісти на таке запитання. Якої природи вага тіла? Ми нагадали тільки вам, що таке вага тіла. До речі, Таня, Вася, що ж таке вага тіла? Ну, вага тіла – це сила, з якою діє тіло на опору чи підвіз. На опору чи підвіз. На опору чи підвіз. Дякую. Так ось, теж питання і до вас. Якої природи вага тіла? Ваша думка. Вона, моє запитання, вас зустрічає зненацька. Ви в минулій телепередачі не приймали участі. Ваша думка. Якої природи ви гадаєте, які взаємодії приводять до появи тієї чи іншої сили? Так. Які? Ну, які взаємодії у нас існують в природі? Слабка взаємодія, сильна взаємодія. Далі. Міжмолекулярна. Нема такої взаємодії. Електромагнітна і гравітаційна. Да. І гравітаційна. Так ось, до яких цих взаємодій відноситься вага тіла? Я вважаю, вага тіла відноситься до гравітаційної взаємодії. До гравітаційної. Тань, твоя думка? Ну, я згодна з Василем. Ти згодна з Василем. Ну і ось... Бажано було б почути, чи знати, чи прочитати думку наших телеглядачів. Мої поважні учні, ви обидва помиляєтесь. Давайте звернемося ось до нашого досліду. Так, на пружині висить тіло. На тіло які сили діють? На тіло, саме на тіло. На тіло діє сила тяжіння, яка направлена вертикально вниз. І також на тіло діє сила пружності підвісу, ну, пружини, на якій воно висить, і вона направлена вертикально вверх. Вертикально вверх. Добре, Тетяна. Внаслідок чого виникає сила пружності пружини? Сила пружності пружини виникає внаслідок того, що тіло, коли його підвішують на цю пружину, воно розтягує її. Тобто, внаслідок деформації пружини. Так. Внаслідок деформації пружини. Ось ми явно бачимо, що пружина деформована. Так, вона розтягнута. Розтягнута. А тіло деформоване чи ні? Так, воно деформоване, але в набагато меншій мірі, ніж пружина, і ми цього не помічаємо. Просто не помічаємо. Але є деформація? Так, вона є. Є деформація. Якщо є деформація, то в цьому тілі виникають сили пружності? Так. Куди прикладені сили пружності тіла? Вони прикладені до пружини. До пружини. Одночасно, що таке вага тіла? Вага тіла – це сила, з якою діє тіло на опору чи підвіз. На підвіз. Тобто, вага тіла прикладена до пружини і куди направлена? Вертикально вниз. І сила пружності тіла, яка виникає внаслідок деформації тіла, теж куди направлена? Також вертикально вниз. І прикладена до пружини? Так. То це ж одні і ті ж сили? Так. Сила пружності тіла і вага тіла – це одні і ті ж. А сила пружності якої природи? Ми відповіли з вами на минулому занятті. А це питання застало вас зненацька. Ми що з вами сказали? Що сила пружності – це сила електромагнітної природи. Електромагнітної природи. І те, що непомітно при деформації пружини, дуже добре може бути помітно. Я звертаю вашу увагу. Ось у мене звичайнісінька куля, надувна ось ця кулька –
тільки зараз вона заповнена водою. Коли ця кулька, наприклад, лежить на столі, ми прекрасно бачимо деформацію цієї кулі. Видно деформацію кулі? Так. Видно деформацію кулі. Отже, куля деформується і силою пружності діє на що? На стіл. На стіл. Це і є вага тіла. Коли ми підвісимо кулю, зверніть увагу ось зараз на форму кулі, зараз, і після того, як я її підвішу, Вася, допоможи мені, будь ласка. Підтримай, дорога. Дякую. О! Зверніть увагу на форму цієї кулі. Вона що зробила? Витягнулася. Витягнулася, деформувалася. Виникла сила пружності, яка діє на цю пружину. Це і є сила, з якої тіло діє на пружину, це і що є? Вага даного тіла. Отже, вага тіла, як ми бачимо, відноситься саме до гравітаційних сил. До до сил електромагнітної природи. Бо це різновидність сили пружності. Отже, тепер ви могли перевірити ваше міркування з тими, які ми тільки що провели і продемонстрували. Сьогоднішнє наше заняття ми з вами присвятимо розв'язуванню задач з теми динаміка. Це одні з складних задач в механіці. Вони, по-перше, потребують певної математичної підготовки. Вони, по-перше, потребують доброго розуміння характеру природи діючих на тіло сил. Вони, по-перше, по-третє, передбачають правильне розуміння прямої і оберненої задачі динаміки. Пряма задача динаміки полягає в тому, що характер діючих сил определює характер руху тіла. Тобто, наприклад, ми розглядаємо сили, які діють на тіло. В залежності від того, чому буде дорівнювати рівнодійна діючих на тіло сил, ми можемо з вами зразу сказати, як буде рухатись тіло. Чи рівномірно прямолінійно, чи рівноприскорено, чи рівносповільнено прямолінійно, чи здійснюючи криволінійні рухи, це буде повністю визначатися характером тих сил, які діють на тіло. Обернена задача полягає в тому, що ми знаємо характер руху тіла. Ми знаємо характер руху тіла за даними, певними даними задачами. І виходячи вже з характеру руху тіла, ми вже можемо судити, які і як діють на дане тіло сили. На дане тіло сили. Ось це треба розуміти. І це нелегка задача враховувати ось цих три моменти. Три моменти. Але задачі на динаміки, з розділу динаміка, вони мають і певні, як кажуть, переваги перед розв'язуванням інших задач. Ми можемо скласти для розв'язання фізичних задач з любої теми певні алгоритми. Певні алгоритми. Але при розв'язку задач з різних курсів фізики ці алгоритми в якійсь то степені змінюються в більшій чи меншій мірі. Для розв'язування задач з курсу динаміки ці алгоритми завжди постійні і дуже прості. І дуже прості. Отже, давайте від, як кажуть, слів перейдемо до діла і на розв'язку однієї з задач ми з вами розглянемо ці алгоритми, які допомагають розв'язувати задачі з курсу динаміка. Отже, зараз я так розташую, щоб і мені зручно було читати, і оператору було зручно показувати вам умову. Так,
автомобіль масою 14 тонн, який рухається з місця, проходить перші 50 метрів за 10 секунд. Знайти силу тяги, якщо коефіцієнт опору дорівнює 0,05. Повторюю, ви уловлюєте умову задачі? Так. Уловлюєте. Уловили, хто з вас піде розв'язувати цю задачу? Я піду. Да? Ну, будь ласка, Таня, я буду знову читати, а ти поки що записуй коротку умову. Отже, автомобіль масою 14 тонн, який рухається з місця, проходить перші 50 метрів за 10 секунд. Знайти силу тяги, якщо коефіцієнт опору дорівнює 0,05. Автомобіль, який рухається з місця і маса якого 14 тонн, проходить перші 50 метрів за 10 секунд. Знайти силу тяги, якщо коефіцієнт опору дорівнює 0,05. Так, будь ласка, Таня. Отже, автомобіль масою 14 тонн рухається рівномірно прямолінійно. І перші 50 метрів свого руху він пройшов за 10 секунд. Нам потрібно визначити... Бася підказує, що потрібно визначити. Нам потрібно визначити силу тяги автомобіля. Силу тяги автомобіля. При тому, що ми знаємо, що коефіцієнт тертя дорівнює 0,05. 0,05. Вася, ти згоден з повтором умови Тані? Так, згоден. Так, згоден. Таня стверджувала, що автомобіль рухається з місця. І як рухається? Рівноприскорено. А звідки ти взяла, що рівноприскорено? Звідки це видно? Ось дивимось на твою умову задачі. Звідки видно, що рух автомобіля рівноприскорений? Ну, це видно з того, що початкова швидкість дорівнює нулю. Початкова швидкість дорівнює нулю, і він далі проходить 50 метрів за 10 секунд. Ось саме це той випадок, про який ми з вами говорили. Обернена задача динаміки. Нам відомо, як рухається автомобіль, що він рухається рівноприскорено, бо він починав рухатись з місця, початкова швидкість його дорівнює нулю, а пройшовши 50 метрів за 10 секунд, він в кінці 50 метрів досягнув певної швидкості. Так, отже, як ти записала умову задачі, значить, будь ласка? Нам дано, що маса нашого автомобіля дорівнює 14 тонн, і зразу переводимо наші дані у систему СІ. Тобто одержимо, що 1,4 на 10,4 степені кілограм. Це маса автомобілю. Потім нам дано шлях, який пройшов автомобіль, він дорівнює 50 метрів. Також нам даний час, за який автомобіль пройшов цей шлях, який дорівнює 10 секунд. За умовою ми знаємо, що автомобіль починає свій рух, тому можемо записати, що початкова швидкість дорівнює нулю. І умовою задачі нам дано, що коефіцієнт тертя в нас дорівнює 0,05. Нам потрібно знайти силу тяги автомобіля. Ось давай, розв'язуючи цю задачу, реалізувати алгоритм розв'язування цих задач. Ну, перше, це нам потрібно намалювати малюнок, щоб розуміти, як сказати, візуально, що ми будемо розглядати. Припустимо, що це наш автомобіль. Значить, першим пунктом, можна сказати, цього алгоритму буде те, що ми повинні розглянути сили, що діють на це тіло. Я підкреслю. Перший, ти працюй, будь ласка. Перший, розглядаємо сили, які діють на автомобіль. Будь ласка. Першою силою, яка буде діяти на автомобіль, це буде сила тяжіння. Вона направлена... А може вона друга чи третя? Ну,
першою, яку я буду розглядати. Оце інша справа. Тобто, одна з сил – це сила тяжіння. Це сила тяжіння, яка діє в вертикальному місці. Напрямлено, так. Потім, можна сказати, обернена їй. Це буде сила пружності, ну як опори. Дороги. Опори, так. Вона буде направлена перпендикулярно, ну, перпендикулярно вверх в нашому випадку. Так. Вася, ти згоден? Перпендикулярно? Вертикально вверх. Вертикально. А як направлена сила пружності? Перпендикулярно поверхні. Перпендикулярно поверхні стикання. Я підкреслюю це. Правильність напрямку тих чи інших сил. Сила тяження завжди направлена вертикально вниз. Сила пружності завжди направлена перпендикулярно поверхні дотику. Поверхні дотику. Далі, будь ласка. Далі на тіло діє сила тяги автомобіля. Напрямлена. Напрямлена в одному напрямку з рухом. Вздовж напрямку руху. І сила тертя. Яка буде напрямлена в другу, ну, як, протилежну сторону руху нашого автомобіля. Теж підкреслюю. Як направлена сила тертя? Сила тертя завжди направлена в напрямку протилежному, напрямку руху тіла чи відносної швидкості тіла. Відносної швидкості тіла. Це ви повинні обов'язково підкреслювати, розглядаючи сили, які діють на тіло. Отже, перший пункт алгоритму. Розглянемо сили, які діють на тіло або систему тіла. Далі. Далі другим пунктом нашого алгоритму є те, що ми повинні обрати від одної до трьох віси в залежності від умови нашої задачі для того, щоб спроєктувати сили на них. Причому ці віси вибираються довільно. І просто довільно. І вони повинні бути взаємоперпендикулярні. Вони повинні бути взаємно перпендикулярні. Так. Так, будь ласка. Значить, оберемо першу вісь іксів. Вона буде напрямлена в одному напрямку з рухом автомобіля. І другу вісь, припустимо, вісь ігріків, вона буде напрямлена вертикально вверх. Вертикально вгору. Чому Таня говорила про одну, дві, три вісі? Одну вісь ми вибираємо, коли всі діючі на тіло сили направлені до того однієї тієї ж прямої. Наприклад, от тільки що ми розглядали пружину, на пружині тіло, діла на тіло сила тяжіння, сила пружності. Якщо б ця пружина рухалась вверх-вниз, ми б могли б, як кажуть, ограничитися по-русски, так, тільки однією вісю. В даному випадку характер діючих сил нам підказує, що нам треба вибрати дві вісі взаємно перпендикулярні. При розв'язку задач, які ми розглядаємо в курсі фізики середньої школи, три вісі ми майже не вибираємо. Це в тому випадку ми вибираємо три вісі, коли у нас тіло рухається в просторі. Рухається в просторі. Тут же у нас відбувається рух площин. Рух площин. Далі. Отже, другий пункт алгоритму. Вибираємо одну, дві, три взаємно перпендикулярні вісі. Далі. Третім пунктом алгоритму є те, що ми повинні записати динамічне рівняння в проєкціях на вибрані нами вісі. Ось, ви можете підкреслити. Третє, записуємо динамічні рівняння руху тіла в проєкціях на вибрані напрямки. Правильніше тут навіть говорити не вісі, а напрямки. Записуємо динамічне рівняння руху, в даному випадку автомобіля тіла, в проєкціях на вибрані напрямки. Будь ласка. Значить, спроєктуємо сили, що діють на тіло, на вісь Х. Тобто, більш правильно, як висловитися? Запишемо динамічні рівняння в проєкції на вісь Х. В проєкціях на вісь Х. Значить, з проекцією сили тяги на дану вісь буде модуль сили тяги з додатнім знаком.
стань стороною. Вась, ти згоден з таким записом модуля? Ну, можна не так писати, можна взагалі не брати знак модуля, але і не ставити вектор. Вектор. Нова математична запис модуля векторної величини, просто запис індекса даної векторної величини. Так, далі. Проєкцію сили терця на дану вісь буде модуль сили терця з від'ємним знаком. Тобто ми можемо записати, що буде сила тяги мінус сила терця. Сила тяги? Модуль сили тяги мінус модуль сили терця. Далі, якщо ми спроєктуємо силу пружності і силу тяжіння на дану вісь, то ми побачимо, що їх проєкції будуть дорівнювати нулю, тобто ми їх не записуємо. І зразу... Проєкція цих двох сил дорівнює нулю, все. І зразу можемо записати. Можна сказати таке правило, що проекції сил, що діють на тіло вздовж даної вісі, являються силою, що надає силу тілу прискорення, коли воно рухається вздовж даної вісі. Ти згоден? Алгебраїчна сума проекцій сил, які діють на тіло в проекції на вибрану вісь, являється проекцією сили, яка надає тілу прискорення. В даному випадку. Запиши, будь ласка. Тобто модуль сили тяги мінус модуль сили терця в нас буде дорівнювати МА. МА. Я підкреслюю формулювання, не формулювання, а правильне тлумачення записного рівняння. Що ми маємо в лівій частині? В лівій частині у нас стоїть алгебраїчна сума проекцій всіх діючих на тіло сил на вісь х. Я підкреслюю, всіх діючих на тіло сил. У нас діє 4 сили, а тут записано тільки 2 сили. Але ми ж не винні, що проекція двох сил дорівнює нулю на вісь х. Проекція сил. Тому в лівій частині у нас стоїть алгебраїчна сума проекцій всіх діючих на тіло сил на вісь х. В правій частині що у нас стоїть? Проекція сили, яка надає тілові прискорення вздовж даної осі, тобто наслідок другого закону Ньютона, що ця сила, модуль цієї сили, дорівнює добутку маси на прискорення. Чому і Таня, і Вася говорили, не дорівнює, а являється є. Ви повинні розуміти. Окремою за природою, силою, яка надає тілові прискорення, нема. Люба сила може виступати у ролі сили, яка надає тілові прискорення. І в даному випадку це навіть не рівність, це тотожність. Це тотожність. У нас алгебраїчна сума проекцій всіх діючих на тіло сил на вісь х є проекцією сили. Це вона сама. Є проекцією сили, яка надає тілові прискорення вздовж даної вісі. Будь ласка, так далі. Далі ми повинні спроектувати сили, що діють на дане тіло, на вісь y. Тобто записати динамічне рівняння. Проекція на вісь y. Проекція на вісь y. Будь ласка. Значить, проекція сили пружності на дану вісь буде дорівнювати модулю сили пружності з додатнім знаком. Проекція сили тяжіння на дану вісь буде дорівнювати модулю сили тяжіння з від'ємним знаком. Навіщо? Тепер аналогічно, як і в першому випадку, сила терця і сила тяги в проекції на дану вісь. Не можна так висловлювати. Їх модулі. Проекція сили терця і сили тяги на вісь y будуть дорівнювати нулю. Дорівнювати нулю. Тому ми їх не враховуємо. Так. І можемо записати, що ця рівність нас буде дорівнювати нулю, тому що тіло в нас вздовж даної вісі не рухається. Не рухається. Але я не зрозумів, що це за рівність. Алгебраїчна сума всіх діючих на тіло сил. Сил чи що? Алгебраїчна сума проекції всіх діючих на тіло сил
вздовж даної осі буде дорівнювати нулю. Не вздовж, а проекції на дану вісь. Так, на дану вісь буде дорівнювати нулю, тому що тіло вздовж даної осі не рухається. Не рухається. Я звертаю вашу увагу ось на що. Пам'ятаєте перший закон Ньютона? Тіло знаходиться в покої чи рухається рівномірно прямолінійно, коли результуюча всіх діючих на тіло сил дорівнює нулю, або геометрична сума всіх діючих на тіло сил дорівнює нулю. Замість геометричної суми ми б могли би записати і сформулювати перший закон Ньютона таким чином. Тіло, ну існують такі системи відліку, ясно, чи в інерційних системах відліку, тіло знаходиться в покої, спокій чи рухається рівномірно прямолінійно, коли алгебраїчна сума проекцій всіх діючих на тіло сил на три взаємно перпендикулярних напрямки дорівнює нулю. Ось цим ми і користуємося. Фактично ми записали наслідок першого чи наслідок другого закону Ньютона. Тому що, якщо тіло не рухається, його прискорення дорівнює нулю, і тоді МА теж буде дорівнювати нулю. Так, будь ласка. Тепер четвертим пунктом нашого алгоритму буде той пункт, що ми повинні знайти ту величину, яку нам потрібно за умовою задачі. Тобто, що ти для цього використовуєш? Для цього я використовую ці два динамічні рівняння, які я записала. І тільки? Ну і дані задачі. І умову задачі, дані умову задачі. Ось четвертий пункт алгоритму. Використовуючи записані динамічні рівняння і дані задачі, знаходимо шукану величину. Все. Ви бачите, все просто. Чотири пункти, і важливо їх реалізовувати в тепер життя. Реалізовуємо. Значить, сила тяги, тобто наша величина, яку ми повинні знайти, ось вона. Значить, входить в перше рівняння. Так. Можна позначити, що це в нас буде перше рівняння, а це друге. Угу. Тепер ми бачимо, якщо розглянемо це рівняння, то ми бачимо, що в нас невідомо в даному рівнянні сила терця. Модуль сили терця. І в нас невідомо прискорення. Тобто, правильно, якщо б ми знали модуль сили терця і прискорення, ми з першого рівняння могли б знайти силу тяги. Модуль сили тяги. Ну, з першого рівняння ми виразимо модуль сили тяги спочатку. Значить, модуль сили тяги нас буде дорівнювати модуль сили, що надає тілу прискорення, тобто МА, плюс модуль сили терця. Значить, виразимо з другого рівняння тепер силу пружності. А на що? Тому що ми знаємо, що сила терця, модуль сили терця, в нас дорівнює коефіцієнту терця, помножене на модуль нормального тиску. Модуль сили нормального тиску. Я звертаю вашу увагу на цю форму. На цю форму і її тлумачення. Теж в різних підручниках різнобій. Як знаходити силу терця? Значить, як мене вчили і як я розумію, сила терця залежить від коефіцієнту терця і від сили нормального тиску. Що таке нормальний тиск? Нормаль, перпендикуляр. Тобто сила, яка з боку тіла діє на опору, тобто сила, яка притискує це тіло до опори. Сила нормального тиску. Сила, яка притискує це тіло до опори. Ясна річ, що чим ця сила, яка притискує тіло, більша, тим більше молекул стикаються одна з одною, тим більше нерівності входить одна виступів і впадин внаслідок шероховатості поверхні одна з одною стикаються, тим більше буде сила тертя. І ось тому ми говоримо, що модуль сили тертя дорівнює коефіцієнту тертя на модуль сили нормального тиску. Не треба плутати силу нормального тиску з вагою тіла. В даному випадку, да, це вага тіла. Тобто сила, з якої тіло діє на опору. Але подивіться інший приклад.
Подивіться, будь ласка, сюди. Ось чому ця крейда не падає? Що заважає? Те, що ви її тримаєте. Я не тримаю. Сила тиску руки на крейду. А що, а ця сила до чого приводить? Вона приводить до збільшення сили тертя. Сили тертя. Сила тяжіння намагається цю крейду перемістити донизу, так? А сила тертя заважає. Але цю силу тертя що створює? Сила нормального тиску моєї руки на що? На цю крейду. Розумієте? Тобто сила нормального тиску – це більш широке поняття, ніж просто вага тіла. Більш широке поняття. От я вам продемонстрував. І тому ми саме говоримо про силу нормального тиску. Будь ласка, так. Ну, користуючись з ваших пояснень, можна записати, що сила нормального тиску, тобто, вірніше сказати, її модуль, за третім законом Ньютона буде дорівнювати модулю сили пружності. За третім законом Ньютона. Згодом з тобою. Будь ласка, запиши. Значить, запишемо, що модуль сили нормального тиску нас дорівнює модулю сили пружності за третім законом Ньютона. За третім законом. Обов'язково підкреслюйте це. Так, далі. Тепер з другого рівняння ми виразимо силу пружності. Модуль сили пружності. Так. Значить, модуль сили пружності нас дорівнює з цього рівняння mg. Тобто? Тобто модулю сили тяжіння. Модулю сили тяжіння. І тепер, підставивши силу пружності ось в це рівняння, ми можемо записати, що тільки сила, не забувай про модуль. Що модуль сили тертя нас дорівнює коефіцієнту тертя ню, помножене на силу тяжіння mg. Модуль сили тяжіння mg. Ми бачимо, що в нас всі ці дані є, маса в нас є, g – це постійна величина, і ню в нас є. Тобто силу тертя, можна вважати, ми знайшли. І тепер нашим завданням є те, щоб нам знайти прискорення. Ми знаємо таку формулу прискорення, що... Завжди писати скажи, бо мені кажеться, ти хочеш трошечки відхилитися. Будь ласка. Ні, я не хочу відхилитися. Ми знаємо, що v нульове мінус v квадрат мінус v нульове квадрат дорівнює в нас 2as. 2as. Ось я правильно подивись ту форму, яку ти запропонувала, з твоїми даними задачі. Раціональне це використання саме цієї формули для знаходження прискорення? Ні. Завжди, Вася, вона... Ми знаємо з попереднього уроку, ну, мабуть сказати, не з попереднього, а за один. Яка різниця? Ми що... повинні знати взагалі без уроків і з уроком, так? Так. Так. Що коли тіло в нас тільки починає рухатися, тобто початкова швидкість його дорівнює нулю, і так як ми знаємо характер руху рівно прискорений, тому можемо записати, що s в нас дорівнює at квадрат поділене на 2. От інша справа, зразу ми бачимо. Так, будь ласка. І звідси, якщо ми виразимо прискорення, воно буде дорівнювати 2s розділити на t квадрат. Так. Всі ці дані у нас є. Тобто, підставивши в це рівняння, ми одержимо звідну формулу, за яку ми зможемо формулу розрахувати. Модуль сили тяги нас буде дорівнювати маса тіла автомобіля, вірніше, зразу, щоб було, ну як, грамотно арифметично записано. Математично. Так. Потрібно записати двійку попереду. Числовий коефіцієнт, так. Дві маси тіла помножити на s шлях, розділити на квадрат часу і додати силу тертя мю mg. Модуль сили тертя, який у нас дорівнює за нашим рішенням мю mg. Ось наша розрахункова формула. Що можна тільки тут зробити, подивись уважно. Винести m за дошки. Масу винести за дошки. Все, задача розв'язана. Крім обчислення, це ви вже зможете зробити. Але, ви бачите, підхід. Простенька задача.
нескладна. Ми спеціально взяли ось цю спочатку нескладну задачу, щоб відпрацювати деякі моменти. Я знову на них підкреслюю вашу увагу. Чотири пункти алгоритму. Раз. І ще один момент. Правильне тлумачення ось цього рівняння. Ось цього рівняння. Його іноді ще називають рівнянням другого закону Ньютона. Розрахунку, правильного розрахунку модулю сили тертя. Ми не остання інстанція в правоті. Якщо вам більше до вподоби і більше віри підручнику, за яким ви зараз працюєте 9 класу, і ви захочете розраховувати модуль сили тертя за формулою μ помножене на n, тобто та ж сама сила пружності, то у вас задача ще спроститься. Ми вважаємо таке розв'язування більш грамотним і логічним. Ви вибираєте золоту серединку між тим, що чуєте зараз, читаєте, як вас вчать. Я знову підкреслю, ми не остання інстанція правоти. Але пропонуємо вам саме ось так працювати. Саме ось так працювати. Так, дякую, приготуй дошку до розв'язку слідуючої задачі. Так, слідуюча задача, яку ми вам пропонуємо, вибрана нами не випадково. Як розуміти не випадково? Вона теж зв'язана з темою динаміка, але ось ця задача вже вводить до розгляду круговий рух тіла. В попередніх передачах ми майже весь час говорили тільки або про стан спокою, або про стан рівномірного прямолінійного руху чи прямолінійного рівнозмінного руху. Про характеристики руху криволінійного і, зокрема, руху тіла по колу ми не говорили. Ось ця задача зв'язана саме з цим. І крім того, вона має певні познавальні значення. І крім того, на цій задачі, більшості подібні задачі, більшості абітурієнтів, як кажуть, спотикаються. Тому ми вам і пропонуємо розв'язати слідуючу задачу. Слідуюча задача. На яку частину зменшується вага тіла на екваторі в порівнянні з його вагою на полюсі внаслідок обертання Землі? Ви вловили умову задачі? Хто Вася? Даш їй відпочинок, підеш ти? Так. Будь ласка, іди до дошки, а ми поки що знову повторимо умову задачі. Отже, на яку частину зменшується вага тіла на екваторі в порівнянні з його вагою на полюсі внаслідок обертання Землі? Будь ласка. В цій задачі ну, може, ти повториш. Не дано ніяких величин. На перший погляд. На перший погляд не дано. Але для її розв'язку буде потрібно досить багато величин, щоб отримати результат. Я повторю умову задачі. На яку частину зміниться вага тіла на екваторі в зрівнянні з вагою тіла на полюсі Внаслідок кругового обертання Землі. Обертання Землі. Будь ласка. Ця задача не така складна, як казала, і допоможе її розв'язати нам в першу чергу малюнок. Так. Тобто, ти вирішив... Я бачу, що ти вирішив спочатку не записувати дані задачі. Так, дані задачі потім вже. В ході розв'язку вони самі будуть з'являтися. З'являтися. Я з тобою погоджуюсь. Я з тобою погоджуюсь. І, до речі, це не єдиний випадок. Бачите, ось тут нам невідомо, які нам дані потрібно буде для розв'язку задачі.
Так? Той, хто по думці вже бачить цей розв'язок, і такі дані вже у нього, як кажуть, випливають з цього мисленого так, розв'язку, можуть і вже записувати. Але мені здається, що Вася пішов правильним шляхом. А сам він вирішив почати розв'язок, і по мірі того, як будуть з'являтися ті дані, які потрібні йому для розв'язку, він і буде говорити. Дані задачі. Будь ласка. Зобразимо півкулю. Вона представляє собою частину землі. Нашої землі. Частина нашої землі. Тут буде знаходитися географічний полюс, не географічний полюс. Позначу його маленькою буквою П. І тут буде знаходитися екватор. Земля собою... Ну то, вже за логікою, і, мабуть, екватор. Земля собою представляє кулю, і тому радіус цієї кулі ми також позначимо. І, значить, величина радіуса земної кулі нам буде потрібна в розв'язку задачі. Радіус кулі дорівнює 6370 кілометрів, чи... Поки Вася записує, я вам повинен сказати, що Земля уявляє собою за форму, хто це вивчав астрономію, чи чули, геоїд Красовського, який рівновеликий з кулею, радіусом таким, як назвав Вася. Навіть можна для приблизних обрахунків брати радіус 6400 кілометрів. Але це більш точне значення. Чи грамотно записане тільки число, математично грамотно? Грамотно. А? Грамотно. Грамотно. Тань, ти згодна? Ні, я не згодна, тому що для того, щоб було записано математично грамотно, перше число в нас або 0 повинно бути, або 6 цілих. Ну, ми зводимо... Тобто перша... Можна перенести кому? Так. Будь ласка. То буде... Вже на 10-6 метрів. На 10-6 метрів. Так, добре, далі. І як було в попередній задачі, ми послідовно будемо розглядати сили, які будуть діяти на тіло спочатку на полюсі, а потім сили, які будуть діяти на тіло на екваторі. Будь ласка. І виходячи з цього, в нас вже буде якийсь напрямок для розв'язку. Так. Спочатку розглянемо тіло, яке знаходиться на полюсі, і сили, які діють на нього. На нього, на це тіло діє сила тяжіння, MG, яка напрямлена вертикально вниз, і сила пружності землі, яка направлена перпендикулярно поверхні, вертикально вгору. В даному випадку вертикально вгору. Рівнодіюча... Рівнодіюча... Завжди. Ні. Ти перший пункт виконав алгоритму. Так. Тепер... Розглянув сили. Алгебраїчна сума... А завжди. А другий пункт, що ти робиш? Ну, це вже... Це в мене так сталося. Я вже привик до цього. Ми вибираємо доцентровий напрямок. Так. Це буде вісь, на яку ми будемо записувати проекції сил. Тобто, ось той випадок, про який ми говорили, тут досить тільки одного напрямку. Так. Запишемо проекції сил на вісь Х. А правильніше як висловитись, що запишемо? Модулі. А правильніше? Рівняння проекції сил. Динамічні рівняння. Сил діючих на тіло в проекції на вибрану вісь. На вибрану вісь. Будь ласка. Проекція сили і тяжіння... Пиши нижче, бо в тебе можуть з'явитися ще деякі дані. Тут буде. Проекція сили тяжіння на вісь Х буде дорівнювати модулю сили тяжіння з додатнім знаком. Проекція сили пружності на вибрану вісь буде дорівнювати
модулю сили пружності, але вже з від'ємним знаком, так як ці сили направлені в протилежні сторони. Не так, як протилежні сторони, так як сила пружності і Vx, напрямок Vx, протилежні. Напрямок і сила тяжіння співпадають. Так. І алгебраїчна сума проекцій всіх діючих на тіло сил в проекції на вибрану Vx просто на Vx буде дорівнювати, чи є силою, яка надає тілу прискорення вздовж даної вісі. Так, а чому тут дорівнює прискорення? Прискорення дорівнює нулю. Так. І сила... І тому? І тому алгебраїчна сума проекцій сил діючих на тіло буде дорівнювати нулю. Тіло ж знаходиться на полюсі. Тобто воно знаходиться воно на вісі... Воно не рухається зовсім. І на вісі обертання. Воно знаходиться на самій вісі обертання. Так? Тому алгебраїчна сума проекції на вісі х дорівнює нулю. Далі. І зразу запишемо, що mg буде дорівнювати силі пружності. А словами? Правильно, mg дорівнює силі пружності? Є сили... Ні. Модуль сили тяжіння дорівнює модулю сили пружності. Так. В свою чергу, модуль сили пружності буде дорівнювати вазі тіла. Модулю ваги тіла. Модулю ваги тіла. Звідки це випливає? З третього закону Ньютона. З третього закону Ньютона. З третього закону Ньютона. Так, при тому, давайте відмітимо. Чи, Вася не всюди вдало це. Ти позначив цю точку П. То це сила пружності де? На полюсі. На полюсі. Відповідно. Відповідно. Полюсі. На полюсі. На полюсі. І це модуль ваги тіла. На полюсі. На полюсі. Все, підкреслю. Далі. Тепер розглянемо сили, які діють на тіло, яке знаходиться на екваторі Землі. На екваторі. Ось, бачиш, як ти нераціонально розмістив ось це позначення Е. Так, будь ласка. На тіло діє та сама сила тяжіння, яка направлена до центра Землі. Яка направлена, ми говоримо завжди? Ми говоримо завжди вертикально вниз. Вертикально вниз. Я підкреслюю. Що таке низ? Це відносне поняття. О, ми з тобою разом сказали. Так? Але вертикально вниз, то це по радіусу до центра Землі. До центра Землі. Багато абітурієнтів не розв'язують цю задачу, тому що для них вертикально вниз – це тільки вертикаль. І вони малюють сили тяжіння ось так. Сила тяжіння, направо, по радіусу до центру. Будь ласка. На це тіло буде діяти... Не видно, що це за сила. Сила пружності. Але на екваторі. На екваторі. Яка в даному випадку буде направлена перпендикулярно поверхні. І алгебраїчна. І що далі? Вибираємо вісь, на яку ми будемо проєктувати сили. Це та, вона має доцентровий напрямок. Позначимо його її. Ігрік. Нехай ігрік. Так? Алгебраїчна сума... Тільки ось тут на вісь іксів у нас записано динамічне рівняння. Так, а тепер ти записуєш. На вісь Y. Покажи, що на вісь Y. Так. Проекція сили тяжіння, яка діє на тіло, яке знаходиться на екваторі, буде дорівнювати модулю сили тяжіння з додатнім знаком. Проекція сили пружності буде дорівнювати модулю сили пружності, але з від'ємним знаком. Сили пружності на екваторі. І алгебраїчна сума проекцій сил, діючих на тіло сил на дану ось, це є сила, яка надає тілу прискорення вздовж даної вісі.
Такою силою буде являтися доцентрова сила. Тобто не доцентрова сила, а яке прискорення? Доцентрове прискорення. Доцентрове прискорення. Ось при русі тіла по колу тіло рухається з доцентровим прискоренням. Будь ласка. Так. Як і в попередньому випадку, сила пружності тіла, яке знаходиться на екваторі, по модулі буде дорівнювати вазі тіла на екваторі. Будь ласка. І переносячи силу тяжіння... Запиши те, що ти сказав спочатку. Ні, що сила пружності, а ти тут, до речі, не записав. Ось тут він сказав, сила пружності на полюсі, модуль сили пружності дорівнює вазі, модулю вази, вазі тіла на полюсі. Запиши на екваторі. На екваторі. Так. І підставляючи значення... Нічого не підставляючи. Що ми знаходимо? Ну, змінимо. Ми знаходимо вагу тіла. Ні, не вагу спочатку тіла з динамічного рівняння. Що ми знаходимо? Спочатку. Спочатку знаходимо силу пружності. Модуль сили пружності. Модуль сили пружності, а потім вже... Будь ласка, скоріше. Модуль сили пружності буде дорівнювати. Доцентрова сила. А якщо думати? Модуль доцентрової. А якщо думати? Модуль сили пружності звідси. А, ну, знак мінус треба ставити. Значить, модуль сили тяжіння мінус модуль доцентрової сили. Доцентрової сили. Так. Чи? Зразу що можна зробити? І виносимо масу тіла за дужки. Так. Так. У нас мало часу. Що, які дані ти використаєш, щоб знайти доцентрове прискорення? Доцентрове прискорення буде дорівнювати відношенню квадрату швидкості тіла, яке знаходиться на екваторі, до радіуса Землі. Так. А швидкість тіла ми визначимо рух тіла на екваторі, це рух тіла по колу, так, то радіус, який радіус Землі. Спочатку ми... То чому буде дорівнювати швидкість? Швидкість буде дорівнювати помноження добутку. Що? Скажи спочатку. Кругової частоти. Колової... частоти омега. Чи швидкості. Швидкості. А якщо йти по-іншому, зразу? Чи зразу 2π поділене на t. Це... Це та ж сама. Ні, це колова швидкість помножена на радіус Землі. На радіус Землі. Тобто 2πr поділено на t. 2πr поділено на період обертання Землі. Період обертання Землі нам відомий? Так, це 24 години. 24 години. Все. Ми, підставивши ці значення, знаходимо швидкість вагу тіла на екваторі. А що ж ти будеш знаходити в задачі? В даній задачі. На яку частину зміниться? Відношення ваги тіла на екваторі до ваги тіла на полюсі. Ти згодна? На яку частину зміниться вага тіла на екваторі в порівні з вагою тіла на полюсі? Так, я згодна. Ні. Ви будете в даному випадку шукати P на полюсі мінус P на екваторі поділено на P на полюсі. На яку частину? На яку частину? Ось що ви будете знаходити. І тут допускають помилку. І тут допускають помилку. Так? Отже, я звертаю вашу увагу на деякі параметри руху тіла по колу. І основні величини, які характеризують цей рух. По-друге, щоб ви зрозуміли, що також доцентрової, нема доцентрової сили, а є сила, яка надає тілу доцентрового прискорення, і модуль цієї сили – це і є алгебраїчна сума проекцій всіх діючих на тіло сил на дану вісь. І по-третє,
Що таке сила тяжіння, як вона направлена? Направлена вертикально вниз. Вертикально вниз – це по радіусу до центра. До центра. Ми більше сьогодні не встигли нічого зробити. Час нашої передачі підійшов до кінця. Але на прикладі розв'язку цих двох задач ви, мабуть, вже впевнились і змогли відпрацювати ті закони, ті правила, ті кроки, які ви повинні послідовно один за одним здійснити, щоб правильно розв'язати ту чи іншу задачу. Дякуємо вам за увагу. Всього вам доброго. До слідуючих зустрічей. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Настав час нашої чергової телепередачі. Її ми сьогодні присвячуємо повторенню, а більш правильно сказати, вивченню елементів статики. Чому я так висловлююсь? Тому що елементи статики в механіці не вивчаються в шкільному курсі фізики. А при вступі до вузу вимагають від абітурієнтів знання саме цих питань. І пропонується численна кількість задач, яка стосується тих чи інших питань статики. І ось тому ми вирішили елементи статики включити в наш регламент передач. І сьогодні саме по цим питанням трошки поговорити. В проведенні сьогоднішньої передачі мені допомагають учні 11 Б класу Хмельницької школи ліцею номер 17 Наташа Тисленко. Вона, до речі, являється призером обласної олімпіади з фізики, і Женя чи Євген Недолужко. Отже, давайте ми з вами згадаємо, а чому я кажу згадаємо, бо я вас попросив попередньо трошки ознайомитись з даною темою. І для вас ця тема вже в певній мірі знайома. Згадаємо деякі елементи статики. По-перше, що ми розуміємо під статикою? Що це за розділ механіки? Статика – це розділ механіки, котрий вивчає рівновагу тіл. Рівновагу тіл. Згоден. А що ми розуміємо під рівновагою тіл? Рівновага – це спокій або рівномірний прямолінійний рух. Я звертаю вашу увагу, що рівновага під рівновагою тіла
ми розуміємо не тільки спокій, а спокій чи рівномірний прямолінійний рух. Так от, на попередніх передачах ми з вами розглядали питання, які пов'язані з різними типами рухів, в тому числі і рівномірний, говорили про рівномірний прямолінійний рух, викривали причини того чи іншого руху. От сьогодні ми повинні з вами більш детально поговорити про спокій тіла і рівномірний прямолінійний рух тіла. Про рівномірний прямолінійний рух тіла ми з вами говорили більш детально, коли розглядали питання динаміки і розв'язували задачу на динаміку. Сьогодні ми в основному поговоримо саме про спокій тіла, при яких умовах тіло або система тіл буде знаходитись в спокої. І ось я звертаюся, мої помічники, знову до вас, як ви вважаєте, при яких, і коли ми можемо говорити, і при яких умовах ми можемо говорити про спокій тіла? Чи можемо ми одним, як кажуть, однією відповіддю дати відповідь на саме таке запитання? Трошки провокаційно. В яких умовах тіло знаходиться в спокої? Я думаю, що ні, тому що потрібно розглядати два випадки, коли тіло обертається, тобто обертається навколо закріпленої вісі обертання, або коли воно не обертається. Тобто може рухатись тільки? Може рухатись тільки поступально. Поступально. Я з тобою, Наталка, згоден. Отже, ми повинні відрізняти умови рівноваги тіла тоді, коли тіло чи тільки може обертатися, да, тобто має якусь вісь обертання, чи воно може тільки здійснювати поступальні рухи, чи знаходитись тільки в спокої. Насправді, в житті ми не можемо ці два випадки відокремити один до одного. Нормальний стан руху автомобіля чи автомобіля – це який рух? Поступальний. Поступальний рух. Але, як кажуть, не дай Господь, автомобіль може перевернутися? Да. Може перевернутися. Да. Значить, тепер, нормальний стан руху дверей, які ми зачиняємо чи відчиняємо, це який стан? Обертальний. Обертальний. А може двері здійснювати поступальні рухи? Ну хіба що, якщо їх зняти і вивезти. Хіба, о, правильно, зняти та ще й винести, так? То вони дійсно здійснять ці поступальні рухи. Отже, кожен тіл може одночасно і рухатись поступально, і здійснювати обертальні рухи. І ось цей загальний випадок ми, як кажуть, розглянемо вже в кінці, коли розглянемо спочатку умови, при яких тіло знаходиться в спокої, тоді, коли воно не має вісі обертання. Вісі обертання. Отже, Жень, як ти вважаєш, які умови того, щоб тіло знаходилось в спокої, коли воно не має вісі обертання? Тіло, що не обертається, знаходиться в рівновазі, якщо геометрична сума всіх прикладених до тіла сил дорівнює нулю, або, що те ж саме, алгебраїчна сума проєкцій всіх діючих на тіло сил на 2-3 довільно вибраних взаємно-перпендикулярних напрямки дорівнює нулю. Це наслідок другого закону Ньютона. Чи ми можемо сказати, фактично, ти сформулював, який закон Ньютона теж? Другий. А на так? Перший. Перший закон Ньютона. Перший закон Ньютона. Тіло знаходиться в стані спокою, або рухається рівномірно прямолінійно, а це рівновага, коли геометрична сума діючих на тіло сил дорівнює нулю, або алгебраїчна сума проекцій всіх діючих на тіло сил на 2-3 взаємно перпендикулярно довільно вибраних напрямки дорівнює нулю. Як це розуміти? На 2-3 взаємно перпендикулярних напрямки. Коли 2, коли 3 ми беремо ось ці напрямки? Ну, коли тіло рухається вздовж якоїсь плоскості, в площині, так. Тоді ми беремо два взаємно перпендикулярні. Достатньо нам взяти так. Да. Так. А коли тіло буде рухатися в просторі, тоді ми можемо взяти, не можемо, а потрібно буде взяти три взаємно перпендикулярних напрямки. Три взаємно перпендикулярних напрямки. Так як ми розглядаємо в основному рух в площині, то цей ми
будемо, я кажу, задовольнятися розгляданням алгебраїчної суми проекції всіх діючих на тіло сил на два взаємно перпендикулярних напрямки. Жень, ось давай тоді ми прямо почнемо реалізувати при розгляді певної конкретної задачі, як ось це використати ті правила, які ти тільки що сформулював, для конкретної задачі. Отже, шановні телеглядачі, ви бачите умову цієї задачі? Вантаж масою 60 кілограм висить на кронштейні. Ну, я думаю, ви розумієте, що ось це у нас саме кронштейн. На кронштейні А, Б, С. Кут між горизонтальним стержнем АБ і підкосом БЦ дорівнює 60 градусів. Визначити зусилля, що стискає підкос БЦ і що розтягує стержень АБ. Я знову повторю. Ти, Жень, будь ласка, записуй. Вантаж масою 60 кілограм висить на кронштейні. Кут між горизонтальним стержнем АБ і підкосом БЦ дорівнює 60 градусів. Визначити зусилля, що стискає підкос БЦ, що розтягує стержень АБ. Будь ласка, тобі. Маса вантажа, вона дорівнює 60 кілограм. Кут між підкосом БЦ і стержнем АБ дорівнює 60 градусів. Я його позначив як кут альфа. Мені потрібно знайти зусилля, що стискає підкос, і зусилля, що розтягує стержень АБ. Ну, позначимо їх як сила... Кого їх? Дані сили. Так. Як F тиску на підкос BC і F, тобто зусилля, котре розтягує стержень AB. Тобто, ну, можна записати F розтягу. Так. А ти згодна, Наталя? Можна це F тиску 1 і 2? Або просто FBC краще, тому що без всякого тиску розтягу FBC позначити, щоб не було зайвих у нас індексів. Ось так. Ось так. Розглянемо умовний малюнок. Так. Стержень АБ і підкос БЦ. І підкос БЦ. Ось це вже у нас зайве. На даному кронштейні висить груз масою, тягар масою М маленьке. Спочатку ми повинні... Ще що дано, що ти не відмітив? Я не відмітив кут між кронштейном, між підкосом і стежнем. Так, добре. Спочатку ми повинні розглянути сили, котрі діють і як на підкос, так і на стержень. На стержень. Ти згодна, що ми розглядаємо окремо сили, що діють на підкос, і окремо на стержень? Повинні розглядати одночасно. Завжди? Ні. А що? Ми розглядаємо сили, що діють на що? Що діють, якби прикладені до точки Б. О! Сили, що діють на точку Б. Сили, що діють на точку Б. Я підкреслюю це, що саме ми розглядаємо сили, не які діють окремо на кожну з елементів кронштейна, а ті сили, які діють на точку Б. Будь ласка, Женя. Існує таке правило, що точку прикладення сили в твердому тілі можна перенести вздовж лінії її дії. Це нічого не змінить ні в русі тіла, ні в стані рівноваги. Тобто, точку, ну, на даний тягар буде діяти сила тяжіння, котра дорівнює добутку маси і прискорення повільного падіння.
Згідно цього правила, ми можемо точку прикладення дії сили тяжіння перенести в точку Б. І це нічого не змінить в стані рівноваги даної системи. Всієї системи. Тобто, ви бачите, ми ось цю точку прикладання сили тяжіння можемо зразу перенести в точку Б вздовж твердого тіла. І ось тоді, ось ця вся частина у тебе зайва. Її ви могли її навіть і не малювати. Ви могли її навіть і не розглядати. А зразу сказати на точку Б. На точку Б діє сила тяжіння, котра направлена вертикально вниз. Так. Вниз. На дорівню добутку маси груза так. На прискорення вільного падіння. Так. Під дією сили тяжіння горизонтальний стержень АБ буде розтягуватися. Причому в ньому буде з'являється виникає сила пружності, котра буде заважати розтягуванню стержня. Тому вона буде направлена в протилежному напрямку. Позначимо як F пружності 1. А чому 1? Якщо в тебе сила і стержень АБ, F пружності АБ, так і пиши. F пружності АБ. На... На підкос також діє сила тяжіння, під дією якої підкос ЦБ буде стискуватись. Причому в ньому також виникає сила пружності, котра буде заважати стисканню. Тому вона буде мати слідуючий напрямок. Позначимо як F пружності БЦ. Вектор. Тепер ми повинні записати динамічні рівняння в проєкціях даних сил на два взаємно перпендикулярних напрямки. Тобто, пусть це у нас буде напрямок X, а це Y. Напрямок. Я звертаю вашу увагу, що, пам'ятаєте, на минулому році ми говорили про алгоритми, за якими ви розв'язуєте задачу на динаміку. І перший пункт цього алгоритму, що було у нас? Розгляд сил, які діють на тіло або систему тіла. Другий – вибір двох чи одного чи трьох взаємно перпендикулярних напрямків. Ось воно у нас є. І третє – правила, ви бачите, такі ж самі залишаються тут. Тому що і там, і тут в основі лежать закони Ньютона. Перший, другий закон Ньютона. Так. Тепер що ми робимо? Запишемо динамічні рівняння в проєкціях на вісь Х. Тільки динамічні рівняння рівноваги тіла в проєкції на вісь Х. Будь ласка. На вісь Х. Проєкція на вісь Х сили тяжіння дорівнює нулю, так як вона діє перпендикулярно, лінія дії цієї сили перпендикулярно осі Х. Так. Вісі Х. Модуль сили... Ти знаходиш проєкцію. Проєкція. Проєкція сили пружності, котра виникає в підкосі CB, дорівнює добутку модуля сили пружності BC на косінус угла альфа. Кута альфа. Поки. Тому що дані угли будуть, кути будуть рівні як вертикальні. Добре. Тому одержання пружності BC можна на косінус альфа. Проєкція сили пружності, що виникає в горизонтальному стержні АБ, буде дорівнювати модулю сили пружності з від'ємним знаком. Алгебраїчна сума проєкцій сил, що діють на
на дану систему в проєкції на вісь Х буде дорівнювати нулю, тому що наша система знаходиться в рівновазі. Тобто в спокої. Спокої. Вже конкретно тут знаходиться в спокої. Так. Тепер розглянемо сили в проєкції на вісі Y. Вираз мені не дуже подобається. Розглянемо сили в проєкції на вісі Y. Правильно, Женя. Що ти робиш зараз? Запишемо динамічне рівняння проєкції діючих на дану систему сил в проєкції на вісі Y. Інша справа. Проєкція сили тяжіння на вісі Y буде дорівнювати модулю сили тяжіння з додатнім знаком. Проєкція сили пружності, що виникає в горизонтальному стержні, буде дорівнювати нулю, тому що лінія дії цієї сили перпендикулярна вісі Y. Проєкція сили пружності, що виникає в підкосі CB, буде дорівнювати добутку модуля сили пружності на синус кута альфа. І ми беремо цей добуток з від'ємним знаком, тому що дана сила діє в протилежному напрямку. Тобто проекція цієї сили, от ми бачимо, та протилежна вісі Y. Так. Ти сказав? На що? Помножено на косинус. На синус. На синус. Сказав правильно і далі почав писати неправильно. Алгебрична сума проєкцій сил, що діють на дану систему в проєкції на вісі Y, буде дорівнювати нулю, тому що наша система знаходиться в спокої. Ми реалізували третій пункт алгоритму. Тепер залишилося реалізувати четвертий пункт алгоритму. Що це за пункт? Ми виразом даних динамічних рівнянь, то, що потрібно нам знайти. Тобто, користуючись динамічними рівняннями і даними задачі, знаходимо невідомі нам величини. Будь ласка. Легше скористуватися спочатку другим рівнянням. Так. З нього ми знайдемо, що... Можливо, ось тут краще буде для телетелевізорів писати, щоб видно було. F пружності, що виникає в підкосі BC, буде дорівнювати. Чись в сторону старше видно було? Так. Буде дорівнювати силі тяжіння. Силі тяжіння чи? Модулі силі тяжіння. Поділене на синус кута альфа. Фактично є це у нас все? Є. Є. Підкреслю як формулу, розрахункову формулу. Так. Тепер підставив значення F пружності BC в перше рівняння, ми можемо знайти силу пружності, котра виникає в горизонтальному стержні. Будь ласка, і зразу пиши. Вона буде дорівнювати mg помножене на косинус альфа ділене на синус кута альфа. Косинус поділене на синус такого ж угла, це у нас котангенс. Тому одержимо, що f пружності, як котра виникає в горизонтальному стержні AB, АБ дорівнює добутку модуля сили тяжіння на котангенс кута альфа. Так. Все у нас є? Є. Є. Підкреслюю. Я тільки звертаю вашу увагу на один момент. А саме,
коли ви розв'язуєте такі задачі, наприклад, користуєтесь деякими посібниками, довідковими посібниками, ну, наприклад, це ваш стабільний задачник, то в вашому стабільному задачнику табличка тангенсів нема, а є тільки таблиці синусів і тангенсів. То ви можете замість котангенсів що зробити? Тангенс 100. Чи розділити, просто МГ розділити на тангенс альфа. Розділити на тангенс альфа. Це буде одне і те ж, ви розумієте. Далі. По третьому закону, за третім законом Ньютона ми можемо записати, що F тиску на горизонтальний стержень АБ буде дорівнює. А я от не розумію цей вираз F тиску. Сила, котра стискає, сила, котра розтягує горизонтальний стержень АБ. То це сила. Ти знаходиш саму модуль, силу, модуль сили буде дорівнювати модулю пружності, сили пружності, котра виникає в цьому стержні. Стержні. Так. Тобто, а ми її знайшли. Вона буде дорівнювати доводку МГ. А що це ти? Коли ти вже знайшов? Вона буде дорівнювати доводку МГ на котангенс альфа. На котангенс альфа. Наталь, ти згодна з таким оформленням задачі? От якщо ось точно така задача була в одному з варіантів тестових завдань минулому році. І от якщо б ось такий вигляд мав би запис цієї задачі, достатньо було б, щоб ми оцінили розв'язок цієї задачі найвищим балом. Чого тут не вистачає? Запис чого? Третього закону. Ось то ж. На якій підставі ти записав, що ось ця величина дорівнює цій величині. Сказав, ти сказав, але те, що ти сказав, до екзаменаційної письмової роботи не прийшєш. Так? Значить, що повинно бути в першу чергу тобою записано? Що модуль сили тиску на горизонтальний стержень АБ дорівнює модулю сили пружності, що виникає в цьому стержні. Пружності, не упрості, пружності. Виникає в цьому теж. І в тебе не вистачає місця, але тут чи в дужках, чи тире, і за третім законом, обов'язково, за третім законом Ньютона. Не тільки треба правильно розв'язати задачу, а правильно її оформити, правильно її написати, щоб було зрозуміло, що і як ви робите. Далі. Також за третім законом Ньютона ми можемо записати, що F тиску, котра діє на підкос BC, буде модуль сили тиску, яка діє на модуль BC, буде на підкос BC буде дорівнювати модулю сили пружності, що виникає в підкосі BC. За третім. Ось тут же ти правильно пишеш. Повністю за третім. За третім законом Ньютона. Так. Тому сила тиску на сила. Модуль сили модуль тиску сили. На підкос BC буде дорівнювати модулю сили тяжіння, діленої на синус кута альфа. На синус кута альфа. Задача розв'язана. Ви бачите, що хоча нічого не теоретично елементи статики ми не проходили, але якщо ви засвоїли попередній матеріал, про який ми говорили, повинно у вас виклати розв'язування подібних задач? Я думаю, ні. Ви бачите, ті ж самі принципи розв'язку, які ми застосовували раніше, ми застосовували при розв'язуванні подібних задач. Треба, як і в цьому випадку, бути тільки дуже уважними до характеру сил, які діють, і вибирати ось цю точку, до якої прикладені ось ці сили. І тут ми переходимо вже до другого питання. Жень, я прошу, ти приготуй дошку нам
до розв'язку слідчої задачі, а ми поки з Наталкою поміркуємо. Так, Наталя, да. Давай тепер згадаємо, які умови рівноваги тіла, що має вісь обертання? Тіло, що може обертатися навколо закріпленої осі, знаходиться в рівновазі, якщо алгебраїчна сума моментів всіх діючих на тіло сил буде дорівнювати нулеві. Так, дуже розумно. А я не такий розумний. Я ось не розумів, і, мабуть, багато з абітурієнтів, тих, хто нас чує, не знають, що таке момент сили. Ти сказала, алгебраїчна сума моментів всіх діючих на тіло сил дорівнює нулеві. Що ж таке момент сили? Момент сили – це добуток сили на плече. На плече цієї сили. На ось плече. Це плече, так? Да? Ти аж навіть ось так підринула. Так? Мені знову, тобі все зрозуміло, мені не дуже. Таке поняття, як плече сили, можна розуміти таким чином. Треба розуміти таким чином. Плече сили – це найкоротша відстань від вісі обертання до лінії, вздовж якої напрямлена сила. Отже, плече сили – це найкоротша відстань. А що ми розуміємо в математиці, фізиці під ось цим терміном «найкоротша відстань»? Перпендикуляр. Перпендикуляр, правильно. Найкоротша відстань між вістю обертання і напрямком дії сили. Ми зараз подивимось, як те, що ти говориш, можна реалізувати в житті при розв'язанні тієї чи іншої задачі. Але скажи, будь ласка, не виводячи теоретично твоє твердження, що тіло, яке має вісь обертання, знаходиться в рівновазі при тих умовах, яких ти сказала, практично ми можемо довести справедливість цього правила? Так, я думаю, що так. Все у нас є? Ну, на столі, здається, все є для того, щоб... Давай, будь ласка, разом з тобою продемонструємо. Давай. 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 Ну, давай, Наталя, присувай прилади. Також там мені ще щось краще було видно. Тепер вирісуємо важеньки. Давай. Я сюди, наприклад, один. Так. Я, наприклад, два. Кожен з важків, яку має масу? По 100 грам. Так, тобто, тут у нас діє яка сила? Сила в 2 ньютони. Так, далі? Тут буде діяти сила в 3 ньютони, і в цій точці прикладена сила 1 ньютон. Так, добре. Кожна з цих сил створює якийсь то момент. Так, ця сила... Сила 2 ньютон буде створювати додатній обертальний момент, від'ємний обертальний момент, тому що вона примушує обертатися дану важель у напрямку годинникової стрілки, за годинниковою стрілкою. А дві сили по 1 і 3 ньютони будуть створювати обертальні моменти від'ємним, тому що вони примушують обертатися важель проти часової, проти годинникової стрілки. Я звертаю вашу увагу, що моменти сил бувають як додатні, так і від'ємні. Додатніми вважаються моменти сил, які заставляють тіло обертатися, тіло чи систему тіла обертатися проти годинникової стрілки. Ось тому Наташа стверджувала, що сила в 3 ньютони і сила в 1 ньютон, кожної з них створює свій, але додатній обертальний момент. Сила в 2 ньютона, яка заставляє тіло обертатися за годинниковою стрілкою, створює від'ємний момент. Від'ємний момент. Тепер нам що залишилося тільки зробити? Потрібно виміряти плечі. Плечі цих сил. До речі, ми встановили важель в горизонтальному напрямку для того, щоб нам легше було вимірювати плечі цих сил. Ми могли його і похило встановити, але тоді... Тоді б сили діяли не перпендикулярно до плечей. Так, і нам і би потрібно... незручно було б вимірювати плечі. Плечі цих сил. Так, давай швиденько прикинемо плечі цих сил. Так. Плечі сили в 2 ньютони приблизно 17 сантиметрів. Ні, скільки?
17. Так. 0,17 метра. Так. Тоді обертальний момент буде дорівнювати приблизно 0,34. 0,34. Приблизно 0,34. Далі. Сила в 3 ньютони має плече 5 сантиметрів. Навіть менше. Менше, ну ми візьмемо 5. Приблизно 5. Так. Приблизно 5. Тому обертальний момент нуль п'ятнадцять ньютонів на метр, і плече сили в 1 ньютон дорівнює приблизно 20 сантиметрів, тому обертальний момент десь 0,2 ньютона на метр. Так, склад додаємо 0,2 плюс 0,15 і 0,34. Мінус 0,34. Чому дорівнює? Ну, приблизно дорівнює нулю, якщо... Приблизно дорівнює нулю. Тобто, ви бачите на практиці, те, що стверджувала Наталя, повністю підтвердилось. А саме, тіло, яке має вісь обертання, знаходиться в рівновазі, коли алгебраїчний сума моментів всіх діючих на тіло сил дорівнює нулеві. Дорівнює нулеві. І ось при розв'язуванні задач ви повинні і можете користуватися ось таким правилом. Я звертаю вашу увагу. Можете його записати, можете його запам'ятати. Поки я вам буду диктувати це правило, я попрошу Наталю вийти до дошки і підготувати до розв'язку слідуючу задачу. Будь ласка, Наталя. Отже, я знову підкреслюю, при розв'язуванні задач на статику, тоді, коли тіло має вісь обертання, чи точку опори, чи так далі, ми користуємося таким правилом. Точка опори. Вісь обертання тіла або системи тіл. Центр ваги тіла або системи тіл знаходиться в такій точці, через яку можна подумки провести вісь обертання, і при цьому тіло або система тіл будуть знаходитись в стані рівноваги. Ще раз, будь ласка. Тіло, точка опори, вісь обертання тіла або системи тіл, центр ваги тіла або системи тіл знаходиться в такій точці, через яку подумки можна провести вісь обертання, і при цьому тіло або система тіл знаходиться в стані рівноваги. Ось при розв'язуванні слідуючої задачі ми цим правилом і скористуємося. А умову слідуючої задачі теж прошу вас записати. Ось, по-перше, цей малюнок. Бо задача ґрунтується на цьому малюнку. Запобіжний клапан, ось ви його бачите, парового котла повинен відкриватися в той момент, коли тиск пари становить П маленьке. Площа опори, що закриває клапан, дорівнює С. На якій відстані від осі обертання треба розташувати вантаж С масою М великі, якщо горизонтальний стержень має масу М маленьку, і довжину ОБ, що дорівнює L, а ОА дорівнює 0,25L. Знову ж таки, запобіжний клапан парового котла повинен відкриватися в той момент, коли тиск пари становить П маленький. Площа отвору, що закриває клапан, дорівнює S. На якій відстані від осі обертання треба розташувати вантаж С масою М великі, якщо горизонтальний стержень має масу М маленьку і довжину ОБ, що дорівнює L, а ОА дорівнює 0,25L. Так, будь ласка, Наталя. Спочатку ми запишемо коротку умову цієї задачі. Нам відомо тиск пари,
що діє на клапан, який має площу основи S. Відома маса важка S, це і вона дорівнює M велика. І нам відома маса всього стержня, яка дорівнює М маленьке. Також в умові задачі говориться про те, що ОБ, тобто довжина всього стержня, дорівнює L, а ОА – відстань від точки О до клапану, дорівнює 0,25 L. Потрібно визначити відстань від точки, від вісі обертання до місця підвісу вантажу, тобто оце. Будь ласка, як ти будеш розв'язувати? Розв'язок задачі почнемо з розглядання сил, що діють на даний стержень. Будь ласка. Отже, точка У – це буде вісь. Я тебе приведу. На стержень чи тут у нас є система тіл? Тут є система тіл. Система тіл. І стержень, і вантаж. Вантаж. Так, так, будь ласка. Точка О – це вісь обертання. По-перше, для того, щоб ця система тіл знаходилась у рівновазі, а вона має змогу обертатись навколо закріпленої осі, необхідно, щоб алгебраїчна сума моментів всіх діючих на систему тіл сил дорівнювала нулеві. Спочатку розглянемо сили. Тиск пара діє на клапан у вертикально вгору силою, що дорівнює тиску пари, помножити на площу клапану. На площу клапану. Ти зразу написала, чому дорівнює ця сила. А я прошу тебе позначити цю силу. Мабуть, це сила тиску, можна позначити сила тиску, а потім її розписати. F тиску пари, так. Вантаж буде діяти на стержень силою, що дорівнює масі вантажа помножити на прискорення вільного падіння, тобто М велике G. Сила тяжіння даного вантажа. Да. Так. І ще потрібно розглянути силу тяжіння самого стержня. Вона буде прикладена до середини даного стержня. Тобто? Тобто це точка центра мас даного стержня. Що ми вважаємо, він зроблений з удорівненого матеріалу. Так, будь ласка, показуй. А я звертаю вашу увагу, шановні телеглядачі, на один дуже важливий момент. Ось тільки що Наташа сказала, що вона на стержень діє сила тяжіння, яка прикладена до центру мас даного стержня. І вона вважає, що ця сила тяжіння прикладена посередині стержня, тому що стержень однорідний. По-перше, давай вже Женя може тут допоможе. Давайте згадаємо, що таке центр мас тіла чи системи тіла. Центр мас тіла ми називаємо точку, які будуть перетинатися прямі, вздовж яких повинні були б направлені бути сили для того, щоб тіло не оберталося, знаходилось у. Знаєш, ти права, якщо говорити про практичне визначення центра мас. Практично. А що ми взагалі вважаємо за центр мас? Що це за точка, центр мас? Це точка, в яку буде приложено рівнодійне всіх діючих на елементарних сил, що діють на елементарні участки. Сил тяжіння. Теж правильно. А все ж таки означення центра мас ми ще не дали. Що таке центр мас? Що це за точка? Які ніби зосереджена вся маса даного тіла. О, все. Центр мас – це точка, в якій якби ніби зосередження вся маса тіла. Згадайте, шановні телеглядачі, задачі, як ми розв'язували задачі на минулих телеуроках. Ми всі сили, там про автомобіль була задача, про що б не було задача, ми всі сили, які діють на автомобіль чи на любе тіло, прикладали до однієї точки.
Що це за точка? Ось сьогодні ми вияснили з вами. Це центр мас даного тіла або системи тіл. І коли ви розглядаєте задачу навіть на динаміку, ви обов'язково повинні сказати, будемо вважати, що всі сили, які діють на тіло, прикладені до центра мас даного тіла. До центра мас даного тіла. Будь ласка, Наталі, далі. Запишемо загальне рівняння моментів всіх діючих на тіло сил. Тобто умову загальну рівняння, умови рівноваги. Так, будь ласка. Спочатку в загальному вигляді. Момент 1 сили тиску плюс. Плюс, тому що. Ні, тепер вже мінус буде. Ні, тут саме тут в загальному. Плюс. Так. Плюс момент 2 і плюс М3 дорівнює 0. Подивіться, скільки сил у нас діють на систему? 3. І в загальній умові рівноваги у нас входять в алгебраїчну суму моментів три моменти сил. Три моменти сил. Так, будь ласка, що далі? Розпишемо конкретно кожний момент. Кожний з моментів. Мабуть, тобі буде краще сюди стати. М1. Момент сили тиску. Сила тиску примушує стержень обертатися проти годинникової стрілки. От сюди. Тому її момент ми беремо зі знаком плюс. Додатний. Тому момент дорівнює F сили тиску, модуль сили тиску, помножити на плече сили тиску. Плече сили тиску – це ОА. Писати ОА чи зразу підставляти? Давай зразу підставляти економі. 0,25L. І, Наталі, зразу F тиску, щоб нам зекономити час. Тобі відомо F тиску? Сила тиску? Ні, вона тобі не відома. Ну, нам відомо площа клапану і тиск. Тому тобто, через них ми виразимо і. Це інша справа, будь ласка. P. S помножити на L поділити на 4. Ти так вирішила. Нехай. М2. Це момент сили тяжіння самого стержня. Він буде дорівнювати сили тяжіння стержню МГ, модулю сили тяжіння МГ, помножити на плече цієї сили. Ми сказали, що центр мас знаходиться на середині стержня, тому плече дорівнює L на 2. Стань в сторону. Подивись уважно і ти, Женя, подивись. Ми забули про знак. Ми забули про знак, а це в першу чергу треба на це звернути увагу. Про знак моменту, будь ласка. Сила МЖ створює, примушує стержень обертатися за годинниковою стрілкою, тому її момент буде від'ємним. Так. Ставимо знак мінус. І момент третьої сили. Сила тяжіння самого важка. Дорівнює добутку модуля сили тяжіння МГ помножити на плече. Плече нам невідомо, і я позначила його оце. Так само, як в минулому разі, ми повинні поставити знак. Сила МГ примушує стержень обертатися за годинниковою стрілкою, тому її момент має від'ємний знак. Теж буде від'ємний. Підставляємо значення моментів М1, М2 і М3 у першу формулу і з неї попробуємо знайти оце. P на S на M на 4 мінус MG L на 2 мінус M велике G помножити на оце. То не вдало ти записав. Там велике G на оце дорівнює 0. В цій формулі нам відомі всі величини, крім оце, тому ми легко можемо знайти. Так, навіть не будемо цього робити. Відомо, відомо, L відомо, все відомо, оце, з цього рівняння знаходимо це. Задача розв'язана. Так.
Я думаю, що те, про що ми говорили теоретично, дякую, безусловно, Наталя, так, те, про що ми говорили теоретично, і як ми це втілили в практиці розв'язування задачі, вам повинно бути зрозуміло. Зрозуміло. Основне рівняння, рівноваги тіла, що має вісь обертання, і з цього далі розкриття всіх компонентів даного рівняння. Підстановка і знаходження на відомої величини. Наталя, можеш поки що сісти, а я зразу хочу звернути вашу увагу на слідуючу задачу. Але перш ніж Женя, ти будеш розв'язувати, значить, Женя буде записувати задачу, умову задачі на дошці, так? А ми з Наталею ще, як кажуть, поміркуємо над однією річчю. Отже, Наталя, ми говоримо про рівновагу тіл. Скажи, будь ласка, яка буває рівновага тіл? Можна визначити три види рівноваги тіл. Це стійка, нестійка або ж байдужа рівновага. Байдужа рівновага. Так, стійка рівновага. Ти можеш при стійкій рівновазі, що характерно при стійкій рівновазі? При стійкій рівновазі центр мас знаходиться у найнижчій з можливих для нього точок. Я можу тут продемонструвати, чи ти на цьому стержні стійку рівновагу? Так, да, можна. Будь ласка. Ну, от так от. Я буду тримати за одну точку і... Якщо я відвожу від положення рівноваги, а у тебе рука нерухома, да, що відбувається з центром мас? Центр мас піднімається. Піднімається. Тобто вже займає яке положення? Вище, ніж він міг би займати. Міг займати. Саме тіло... Саме тіло повертається у... Положення. У положення, в якому центр мас знаходиться в найнижчому. Тобто в положенні рівноваги. Да, рівноваги. Положення рівноваги. І при цьому повертає в положенні рівноваги його момент сили, який створюється самою силою тяжіння. Да. Так. Тут ти можеш продемонструвати нестійку рівновагу. Ну, якщо спробувати отак підняти. Тільки так, чи як жонглер? Ось да, так, мабуть. Отак. Так? О! Поганий з мене жонглер, так? Ну подивіться, будь ласка, ось точка опори і при відхиленні, що відбувається? При значному навіть відхиленні від положення рівноваги тіло втрачає рівновагу, тому що в даному випадку при відхиленні від положення рівноваги центр маси зміщується... стає нижче від того, на якому він знаходиться. Так. І тобто, знову ж таки, сила тяжіння створює обертальний момент, який ще більше відводить тіло від положення рівноваги. Вага не стійка. Можете байдуже рівновагу продемонструвати. Є у нас чим? Давайте візьмемо ось цей приклад. Так. Якщо покласти його на стіл, так, і примусити рухатися, так, наприклад, ось так. Так. Центр мас цього важка буде знаходитись вичас на одному і тому самому рівні над столом. Ну, приблизно той гачок показує центр мас. І в даному випадку тіло знаходиться вичас у байдужій рівновазі. У байдужій рівновазі. Так, дякую, вийшло з положення, вийшло. Так, постане місце. Ми говорили про рівновагу тіл, які не мають площі опори. Раз. Да. Точку підвісу, вісь обертання. А якщо тіло має площу опору, подивись наш мікрофон. Чому у нашого мікрофона, який стоїть перед нами, ось такий раструб опори? Чим більше буде площа опори, тим більш стійкіше положення займатиме даний мікрофон в цьому випадку. Тобто? Взагалі любе тіло. Тобто, є якесь то правило, яке регламентує стійкість тіла, що має площу опори? Стійкість тіла залежить від площі опори, причому чим більше буде площа опори, тим
тіло буде знаходитися в більш стійкому положенні. А до яких, як кажуть, до якої пори це тіло буде знаходитись в такому стійкому положенні? Тіло буде знаходитись в стійкому положенні, поки вертикаль, що проходить через його центр мас, буде перетинати площу опору. Буде перетинати. Ти можеш це продемонструвати? Наприклад, на ось цьому приладі. Бери ближче до себе. Бери ближче до себе. Ми бачимо шурупчик, отвіс. Да. Він показує нам вертикаль, проведену з центра мас даної системи. Призми. Ми будемо трохи нахиляти її. Як ви бачите, вертикаль, центр мас зміщується і тому... Завжди. Ось ми бачимо. Вертикаль ще проходить? Ще проходить через площу. Не тримай. Може тіло не падає, тому що ти його тримаєш. Ні. Так. Далі. Далі нагибаємо. Ще в такому... Так. Навіть в такому положенні тіло ще зберігає стійкість. Але якщо лінія навіть в незначній степені перетне, не буде перетинати вже площу опору, то тіло буде, як ви бачите, падати. Тобто втрачати стійкість. Взяти стійкість. Отже, таким чином, від чого залежить стійкість тіла, що має площу опори? Від того, чи перетинає лінія, проведена з центру мас цього тіла, площу опори. Це як правило. А від чого залежить? Коли тіло буде стійкіше, ось це саме тіло. Ми можемо зробити його зараз стійкішим? Ось, наприклад, це підйомний кран. Я хочу його зробити стійкішим. Я можу зараз його зробити стійкішим? Якщо покласти, наприклад, на опору якийсь ще вантаж. У тебе є. У мене є. Ну, бери всю коробку. Ось чим ти це добилася? Я знизила центр ваги даної системи. Центр мас системи. Отже, чим нижче центр мас системи, тим тіло буде більш стійкіше. Більш стійкі. Це. І ми бачимо навіть ось тут, коли ми ось так покладемо. Центр мас ось на якій висоті знаходиться, а тут він знаходиться. На вищій висоті. Коли стійкість краща? Коли тіло буде знаходитись в такому положенні. В такому положенні. Отже, у нас від положення центра мас і від площі опори. Залежить стійкість тіла, що має площу опори. Ну і тепер, швиденько, будь ласка, дай мені. Ось задачу, яку підготував до розв'язку Женя. Одна половина циліндричного стержня складається з заліза, друга з алюмінію. Визначити положення центра ваги, якщо довжина стержня 30 см. Ви встигли записати задачу? Ну, Женя зараз і повторюю. Будь ласка, Женя, у нас залишилося декілька буквально хвилин, швиденько. Одна половина циліндра складається з заліза, а друга з алюмінію. Причому об'єм цих частин рівні. Я записав в умові це так, що об'єм перший дорівнює об'єму другому і дорівнює об'єм по плану, тобто общий об'єм стержня. Довжина стержня дорівнює 30 см або 0,3 метра. Нам потрібно знайти положення центра ваги. Розглянемо умовний малюнок. Якщо роздивлятися частини цього стержня як окремі тіла, то центри мас цих частин будуть знаходитися рівно посередині. Я їх позначив як точки К і точки М. Рівно посередині цих половинок. Рівно посередині цих половинок. Так. Тепер я допустив, що взяв довільну точку О і нехай ця точка О буде центром мас. Тоді чого центром мас даного стержня?
Тобто система цих двох тіл. Тоді ми можемо пройти через цю точку ось обертання. Подумки провести. Ось подумки, ось так. Обертання. І тоді, щоб даний стержень знаходився в рівновазі, то алгебраїчна сума всіх діючих на даний стержень сил, алгебраїчна сума моментів всіх діючих на даний стержень сил відносно цієї осі повинно дорівнювати нулю. Я записав в загальному вигляді. Так. М1 плюс М2 дорівнює нулю. Розглянемо кожний момент окремо. Перший момент – це момент сили, котрий створює сила тяжіння, котра діє на брусок з заліза. Вона буде дорівнювати добутку маси залізного бруска на прискорення вільного падіння і на плече даної сили відносно осі, відносно центру маси О. То я його позначив як Д заліза. Виразом... І зразу? Що ти зробив? Ні, прознак. Так як дана сила створює обертальний момент протигодинникової стрілки, тому він буде мати додатній знак. Я виразив масу заліза через об'єм і плотність. Густину. Густину і плотність. Густина – це є плотність, об'єм і густину. Об'єм. І тоді... Момент, створений силою тяжіння, яка діє на брусок із заліза, буде дорівнювати. Все, видно. Так. Момент сили, котра створює силу тяжіння, котра діє на алюмінієвий брусок, буде дорівнювати добутку маси алюмінію на прискорення вільного падіння на плече сили, яка діє на силу тяжіння, яка діє на алюмінієвий брусок. Причому ми беремо її з від'ємним знаком, так як вона створює обертальний момент за годинниковою стрілкою. Виразивши масу через густину і об'єм, ми отримали, що... А плече? Я виразив і плече сили, яка діє на алюмінієвий брусок, я виразив як довжина пополам мінус плече сили, яка діє на залізний брусок. Ви зрозуміли? Чому довжина пополам? Ось ця відстань дорівнює половині довжини стержня. І ми одержали, коли підставимо, рівняння з одним невідомим ДЗ. Ось те правило, про яке ми говорили, і Женя його втілив в життя при розв'язанні даної конкретної задачі. Ми коротко сьогодні зупинилися на певних елементах статики. До слідуючої передачі. Всього найкращого. Я дякую вам, мої помічники. Наша передача закінчена.